Кілю свій виступ на дві частини. Перша – це господарська, пояснити ситуацію, а далі все про освіту. Ну, по-перше, доброго дня, всіх з Новим роком, з Різдвом Христовим. Дивіться, яка склалась ситуація. Найбільший період давальницької сировини Україна, 82 спиртових завода, виробило 54 мільйона декалітрів спирту. Це був пік, якщо ви знаєте. На сьогодні, в цього року, ну, в 18-му році, виробили 6,8 мільйона спирту. А тепер дивіться. Ваш завод 6 тисяч. По регламенту він повинен працювати 305 робочих днів. Це 1 800 000. Марилівка 7 тисяч. 2 мільйони 100. Це вже скільки? 4 мільйони. І ще треба 2 трьохтисячних заводи, 6 мільйонів. Тобто треба 2 і ще 2, 4, 6 заводів, які зроблять даний спирт. 6,8 мільйонів. На сьогодні порізані вже нема. Маловісківський спиртовий завод, який був 6-тисячним неласним. Гніздичівський завод, який був 3-тисячний зерновий на Львівщині, порізаний. Цей, під Києвом, як його, Триліський спиртовий завод. І ви знаєте, я колись приїхав на Триліси з бізнесменами, які там проводили, хотіли провести реконструкцію, і в них переходящі червоні прапори стояли, їх щось було 10 чи 11, і цей бізнесмен каже, що ви на цьому порохи збираєте? Це минувший час уже, він минув. Треба думати на сьогодні і на завтрашній.